Зараз у хабі для переселенців, який облаштували наприкінці березня в одній із міських шкіл, мешкає 104 переселенці, з них 23 дитини. Кураторка хабу Ольга Бондар розповідає, родини з дітьми можуть проживати тут на постійній основі. Є діти і мами, які живуть у нас від першого дня існування нашого хабу. У нас є пральні машини, у нас є душові кабіни, у нас трьохразове харчування. Це наша родина, нова наша родина. Марина Аксьонова переїхала сюди зі Світлодарська з дітьми 31 березня. Виїхати прийшлося за те, що... Виїхати довелось через те, що почались близько бойові дії. Оскільки у мене шестеро дітей, я вирішила не чекати, коли це все почне летіти у вікна. В нас вже в 2016 році було, що біля вікна град прилетів. Італійський адвокат Карло Ольмо приїхав до хабу для переселенців під вечір. Перед тим за день, розповідає, побував у Бородянці та Бучі. Від початку війни він, як волонтер, допомагає українцям. Принципальменте пер уна сіньора. До мене звернулась пані з Івано-Франківська. 24 лютого, коли прилетіли перші ракети, був крик про порятунок її двох дітей. Я їй позичив свій автомобіль. Їй вдалося вивезти своїх дітей. З того моменту мені почали писати різні люди з проханням їм допомогти. Карло Ольмо показує подарунок українки, який він вперше допоміг вивезти дітей – гривневу монету. З тих пір мені вдалося зібрати тисячі донатів благодійників, аби організувати 30 тонн гуманітарної допомоги і довести до українського кордону з Угорщиною. Назад було забрано близько 150 жінок та дітей з різних куточків і доставлено в Італію. Після цього, розповідає волонтер, все, про що дізнався від українців, захотів побачити на власні очі. Я мав змогу побувати з візитом в Бородянці та Бучі, побачити на власні очі величезну трагедію, величезні жахи, які насправді змусили мене плакати. Мав змогу помолитися на могилі 14-річної дівчинки, яка загинула від бомбардування російських загарбників. 17 травня Карло Ольмо виступатиме перед комісією з прав людини Європарламенту. Я набрався цих емоцій, аби донести їх до європейців, які думають, що все це або закінчилось, або не так трагічно, як воно є насправді. І я наповнений цим духом, аби представити це все максимально якісно і дуже конкретно. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.